Топ-новина усіх світових ЗМІ. Перша зустріч нового президента США із канцлером Німеччини. Для нас вона важлива тим, що у розмові двох важковаговиків світової політики знайшлося місце і для України. Дональд Трамп високо оцінив роль Ангели Меркель та президента Франції Франсуа Оланда у відновленні миру в Україні. У свою чергу канцлер Німеччини заявила про необхідність покращити відносини з Росією, щоправда, лише після розв'язання конфлікту в Україні. Також Меркель анонсувала роботу над покращенням мінських угод у найближчі місяці. Ну а західна преса тим часом обговорює інший момент з їхньої зустрічі. Протокольна зйомка перед діалогом віч на віч. Журналісти за кадром просять лідерів потиснути руки. Президент США не реагує. Тоді прохання преси Дональду Трампу дублює вже Ангела Меркель. А що ж господар Білого Дому? Дивимося. Рукостискання. Вони хочуть, щоб ми потиснули руки. Після зустрічі вони все-таки потиснули руки перед камерами, але вже наступного дня Трамп у своєму твіттері написав не вельми приємну річ для Ангели Меркель. Американський президент нагадав про заборгованість Німеччини перед НАТО та США і зажадав, щоб ця країна платила більше грошей за дорогу оборону. Хоча саму зустріч з канцлером Трамп у твіттері назвав чудовою. Візит Меркель до США відбувався на тлі грандіозного скандалу між Нідерландами і Туреччиною. До того ж, у Голландії цього тижня відбулися вибори до парламенту, виграти які мали усі шанси противники асоціації з Україною. Чи варто нам хвилюватися, знає Андрій Борис. Голландський Трамп не пройшов. Популісти програли парламентські вибори в Нідерландах. Турецько-нідерландський гамбіт. Ви маєте залишити територію Нідерландів. Як вибори і референдум довели країни до дипломатичної прірви. Улар фашист! Кінець турецької євроінтеграції. Чи варто очікувати ще міцніших обіймів Ердогана із Путіним? Його недаремно називають голландським Трампом. Лідер націоналістичної партії «Свобода» Герт Вілдерс схожий на 45-го президента США і зачіскою, і риторикою. Для нього усі мігранти – вороги, яких він збирається відправити додому, а після перемоги на виборах обіцяє негайно оголосити «Нексіт», тобто вихід країни із ЄС. Ми знову станемо господарями у своїй країні. Ми повернемо ключі від власного будинку. Думаю, багато людей хотіли б цього, аби знову контролювати, кого впускати до свого будинку, а кого – ні. Вілдерса, як і Дональда Трампа, популярним зробило місцеве телебачення. Він регулярно постає перед судом за образу мусульман. Слухання над собою він перетворив на шоу. Якщо вам не подобається ідея заборони Корану, не приїздіть до Голландії. Під напливом біженців до Європи його популярність ще більше зросла. За день до виборів шанси на перемогу партії Вілдерса і прем'єр-міністра Рютте оцінювали як 50-50. Влада боялась втручання у підрахунок російських хакерів, які вже наробили чимало галасу у США, Німеччині та Франції. Тож вперше за останні роки в Нідерландах голоси на виборах рахували вручну. Націоналіст, схоже, переборщив зі скандальними заявами. Його політсила отримала майже вдвічі менше місць в парламенті, ніж правляча Народна партія за свободу і демократію. Що за день? Моя політична інтуїція завжди підказувала, що Народна партія втретє поспіль стане найбільшою партією у Нідерландах. Утім, націоналіст Вілдерс задає тон голландській політиці, навіть не знаходячись при владі. Саме він став ініціатором скандального референдуму про відмову від ратифікації угоди між Україною та ЄС. І після перемоги на виборах обіцяв її поховати. Він також перший із нідерландських політиків став вимагати заборони в'їзду турецьких чиновників до країни. Голландська влада перехопила ініціативу і продемонструвала тверду руку, що теж могло вплинути на результати виборів. Але почався грандіозний дипломатичний скандал.
Минулого тижня до Роттердама не пустили літак міністра закордонних справ Туреччини, а пізніше поліція видворила із країни турецького міністра соцполітики. Ми вас ескортуємо. Ви маєте прослідувати за нами на своїй машині до Німеччини. Я хотіла би відвідати консульство. Ця будівля належить нашій країні. Політики збирались проводити агітацію серед місцевих турків. Менше ніж за місяць у Туреччині пройде референдум щодо конституційної реформи, яка має посилити владу президента. До Роттердама стали стягуватись турецькі мігранти. Усього їх в Нідерландах майже півмільйона. Місцева влада мітинги заборонила. Утім, турецькі мігранти із забороною не погодились і щинили безлад та сутички з поліцією. Під удар розлюченого натовпу потрапило голландське консульство у Стамбулі. У будівлю полетіли яйця, зірвали прапор Нідерландів і замінили на турецький. На офіційному рівні Анкара призупинила дипломатичні і політичні відносини із Амстердамом. Президент Ердоган розійшовся не на жарт, назвав Нідерланди банановою республікою і зовсім забув про політкоректність. Вони нічого не знають про політику та міжнародну дипломатію. Дратівливі боягузи, нащадки нацистів. Вони фашисти. Такі слова обурили не лише голландців, а й усіх європейців. На початку місяця Ердоган звинуватив у нацизмі німців. Вони теж заборонили в'їзд турецьким політикам. Згодом подібне рішення ухвалили влади Австрії та Швейцарії. Я був шокований заявами турецького керівництва щодо Нідерландів та Німеччини. Я ніколи не змирюсь із подібними порівняннями нинішніх урядів із нацистами. І тут пішло-поїхало. Сторони повитягували на поверхню усе сміття у відносинах. Анкара звинуватила Брюссель у затягуванні процесу лібералізації візового режиму, євроінтеграції, яка вже триває багато десятиліть. У Європі дорікнули за порушення прав людини і пригрозили скоротити фінансування інтеграційних проєктів. Та будь ласка, кажуть у Туреччині, ми тоді припинимо стримувати біженців із Сирії. Там взагалі нема правих і неправих. Там просто кожен поводить себе дуже, ну я б сказав би так, вульгарно егоїстично. Причому, ну якщо у Туреччини це все продиктовано там бажанням, ну, скажімо так, забезпечити собі майбутнє політичне, то в Європі, ну, в Європі все значно гірше. Тобто це такий, ну, фактично мова йде про махрову ксенофобію. На думку колишнього консула України в Стамбулі Богдана Яременка, від цього конфлікту користь хіба що Росії. На тлі погіршення відносин із Брюсселем Анкара пішла на зближення із Москвою. Вже забувся минулорічний конфлікт із збитим турками російським літаком. Антитурецькі санкції і блокади. Ми дуже раді, що наші міжгосударственні зв'язки відновлюються достатньо швидкими темпами. Під час останнього візиту до Москви Путін та Ердоган говорили не лише про збільшення товарообігу, а й про співпрацю спецслужб і оборонних відомств. Член НАТО Туреччина навіть готова купити російські протиповітряні комплекси С-400. Хоча це більше схоже на шантаж Альянсу і США. Анкара традиційно була адвокатом України у кримському питанні. Та у підсумковій прес-конференції президентів жодного слова про анексований півострів. Українська тематика – це є те, чим Туреччина легко може пожертвувати, і, власне кажучи, пожертвувала заради відновлення відносин з Росією. Утім, тюрколог Олесь Кульчинський радить не поспішати із висновками. Звертає увагу на те, що того ж дня, коли Ердоган літав до Москви, Туреччина відмовилась приймати із Криму вантажні пароми. Незадовго до цього відбувалися перемовини україно-турецькі. Турки говорили про те, висували пропозиції до української влади про те, що підключаєтеся до проєктів з потоком і щодо візових перемовин про скасування віз для України. І ця сукупність факторів показує, що перед нами знову таки візантійська дипломатія. До того ж, Анкара і Москва досі мають ключові протиріччя по війні у Сирії. Кремль підтримує курдських сепаратистів, які влаштовують теракти у Туреччині. Тож навіщо Ердоган заграє з Москвою на противагу Європі? В умовах війни йому потрібне посилення президентської влади. І він хоче виторгувати та оце посилення, щоб Європа не тиснула на нього за порушення демократії безкінечно,
та і дала йому зміцнити президентську вертикаль. І вже за місяць Ердоган може стати турецьким Путіним з абсолютною концентрацією влади і без жодної опозиції. В результатах референдуму про збільшення його повноважень навряд чи варто сумніватись. А після цього може розпочатись зовсім інша гра із Росією, із Європою та США. Андрій Борис, «Факти тижня».